Усім глядачам нашого каналу моє шанування. Без цензури сьогодні ми спілкуємося персонально з протоієреєм Євгеном Заплетнюком. Мої вітання. Вітаю вас, слава Ісусу Христу. Слава навіки. Ви довго думали перед тим, як погодитися на цей діалог? Ні, звичайно. Я думаю, що кожна моя зустріч із аудиторією будь-якою, з журналістами, звичайно, мені приносить велике задоволення, оскільки я маю можливість розповісти про себе, про своє служіння. Ну, не бачу нічого в цьому таємничого. Але ви, мабуть, передбачали, що от формат без цензури. Для вас спілкуватися без цензури – це легко, важко? Залежить, хто встановлює цю цензуру і яка мета переслідується тими людьми, які хочуть щось запитати. Бувають такі люди, взагалі, не тільки журналісти, ще з часів Біблії, ще з часів, коли жив Христос, були такі люди, які запитували його не для того, щоб дізнатися щось, а для того, щоб спокусити. Щоб спровокувати. Щоб спровокувати. Дали, ставили перед Христом навіть такі відповіді, на які правильної, в принципі, з їхньої точки зору відповіді бути не могло. Але я звичайно, не хочу порівняти себе з Христом. Я говорю про те, що певні такі наміри і спроби говорити без цензури, вони завжди мають такі два кінця. З одного боку, звичайно, дуже правдиво, добре, коли є можливість людям спілкуватися відверто, щиро. Взагалі, так якби кожне спілкування людське повинно бути щирим і відвертим. Тому кожне спілкування, взагалі, здається, і журналістами, і без журналістів, завжди повинно бути, в принципі, без цензури. А з вашого боку, от з керівництва, може бути цензура? Тобто, якщо вас сьогодні послухають і скажуть, от там ви недобре сказали, можливо, можуть за дещо вас осудити. Як ви думаєте? Ну, звичайно, кожна людина, я не думаю, щоб щось таке я говорив, щоб аж було надзвичайно таке варте осуду. Я буду намагатися робити все можливе, щоб не робити сенсаційних матеріалів, але відповідати правду зрештою. А ви взагалі боїтеся людського осуду чи ні? Ой, ні. Звичайно, що я стараюся не дивитися на це, тому що кожна людина, вона мислить і думає про когось, вона мислить в своїх категоріях. Кожна людина бачить в іншому те, що в неї є, що в неї є, що бачить своє. І коли, наприклад, до тебе кажуть, що ти злодій, це означає, що людина побачила в тобі цю рису, яка вона в собі замічає. Якщо ти кажеш, ти блудник, так кажеш, ти блудник. Якщо ти кажеш, ти там намагаєшся бути там якимось вищим себе, чи якось сильно несеш, або ще якось, це означає, що людина пізнає в собі ті риси, які є в іншого, і хоче боротися з ними хоча б в іншій людині, якщо в собі вона цього робити не може. Людського осуду не боїтеся, а Божого осуду? Ну, звичайно, я стараюся робити все можливе, щоб мати чисте сумління. І кожного разу, коли служу службою, коли проповідую, мені завжди важливо розуміти те, що не можна говорити людям того, чого не закликати людей і робити так, чого сам не дотримуєшся. Тому я стараюся робити все можливе, наскільки це можливо. Стараюся дотримуватися того, що каже Бог, для того, щоб хоча б навіть перед людьми було не соромно за те, що я говорю. Тому що, звичайно, може людина підійти і сказати, ти розповідала на проповідь, такі прекрасні слова. Але подивися, що ти абсолютно не відповідаєш тому, що є. Тому старатися треба, звичайно, не тільки я кажу, там когось закликаю, але і сам до себе кажу, і навіть кожний батьків, не обов'язково священників. Принцип один педагогіки в нас є. Те, що люди ніколи, діти ніколи не будуть слухати те, що їм батьки говорять, вони завжди роблять те, що батьки роблять. І так само, звичайно, і священник, і будь-яка інша людина, вона повинна розуміти ці нюанси. Що приклад і цей сигнал, який ми даємо, там невербальний, набагато важливіший, ніж те, що ми говоримо. А часто усвідомлюєте про свою духовну відповідальність? Те, що Бог з вас питає більше, ніж зі звичайної людини? Ну, звичайно, я кожного разу про це думаю. І взагалі сама церква, вона сприяє тому, щоб кожен священник про це думав під час священичої хіротонії. Архірей дає новопоставленому священникові агнець тримати і каже, що прийми залог, це прийми оцей задаток, за який будеш відповідати під час страшного і другого страшного пришестя Господнього. І кожного разу ця служба, яка звершується священником, коли він дивиться на цей агнець, він згадує, що він за це буде нести відповідальність. Це гнітить вас чи навпаки якось? Ні, ну не гнітить, звичайно, не гнітить. Це просто дає мені сили, пояснює, що Господь не тільки суддя, він і допомагає мені в моєму служінні. Я впевнений в тому, що він мені допомагає. Тому якщо з Богом добрі стосунки, ми не боїмося його як суддю, якогось немилосердного тирана, який дивиться на нас і чекає, щоб ми тільки впали. Він навпаки допомагає нам на нашому служінні. І кожна людина, чим більше буде в цьому намагатися служити Богу, тим більше вона буде в цьому переконуватися. На ваш погляд, священник – це професія?
для когось професія. Є люди, які прийшли для старшинства тільки для того, щоб заробляти гроші. Був такий період, коли люди ховалися, скажімо, від армії. Багато було таких хлопців, які вчилися в семінарі, які намагалися просто уникнути військової служби. Вони там собі якимось способом купляли семінарські дипломи, або навіть не вчилися, їм це не було цікаво, але коли ти маєш диплом і вже отримав сам, це була одна із таких можливостей, ну, сховатися від відповідальності. Ну, але звичайно, що є різні люди, але я впевнений в тому, що серед священників, на превелике щастя, набагато менший процент профнепридатних людей, ніж в всіх інших галузях. Тому що ти можеш ходити на роботу, звичайно, світську, і не мати до цього тяги якоїсь, але до священства, якщо ти не маєш, це дуже складно цього робити. Ніхто не змусить тебе бути добрим священником, а це помітно. Отак, якщо відверто, на ваш розсуд, скільки відсотків у церкві є випадкових священнослужителів, які не покликані, які там більше за професією, ну, якщо ви хочете, щоб я назвав цифри, напевно скажу, що приблизно. Кожен 13-й, знаєте, як серед апостолів Христових був Юда, отак приблизно так і залишається, що один завжди з 12 тих буде якимось зайвим або випадковою людиною в церкві. Я не можу судити, хто ця людина конкретно, можливо, в певному сенсі, я сам. Але зрештою, ну, думаю, що цей відсоток завжди сталий, він не збільшується, але, на превеликий жаль, і не зменшується. Якби він перестав, якщо він почав би збільшуватися, то означало би, що церква перестає виконувати свої прямі функції, спасати людей. Але разом з тим, ну, кожен з нас буває такі моменти, що буває або прикладом того, як треба поступати, або прикладом того, як поступати не потрібно. Тому поки ми ще живемо, ми нічого не можемо навіть про інших людей чи навіть про себе судити, тому що це, ну, це життя. До речі, якщо ми візьмемо конкретні факти, от, скажімо, стосується це діяльності Мстислава Гука, який став відомий на всю Україну, так? Це, на ваш розсуд, людина випадкова була? Не складно сказати. Я знаю владику дуже довгий час. І я не думаю, що це людина випадкова, але Господь своїм промислом якось керує всіма нами так, щоб в Божому промислі було зараз таким, ну, задумано так, що йому буде корисніше побути вдома, скажімо. Хоча, звичайно, він не самий гірший, і на ньому не сходилася вся церковна історія якоїсь церкви. Я зараз до цієї церкви не належу, тому я не можу там судити якось. Можливо, в останні місяці там його поведінка якось суто змінилася з того моменту, як ми були знайомі. Але, ну, а коли ви востаннє з ним бачилися? Ви з ним в добрих стосунках чи ні взагалі? Я знав його ще до часу, відколи він був священником, ще він єпископом не був. Ми, в принципі, були добрими приятелями такими. Згодом я був на його єпископській хіротонії, я старався, ну, ми спілкувалися довгий час, звичайно. Я не можу сказати, що він чимось відрізняється від всіх інших людей. Не в тому сенсі, що він якийсь, ну, що всі погані, а в тому, що, в принципі, в житті кожної людини з нас є якісь злети і падіння духовні. Я би, ну, дуже так от дивно, що його якась особлива поведінка стала спокусою для всієї України. Людям цікаво шоу, звичайно, він це шоу дав їм. Але це не означає, що це от тим, що він займався, що всі це побачили, що це його типовий спосіб життя. Це був виняток такий, якийсь, ну, людина помилилася, хто не помиляється з нас, хай перший кине в мене камінь. А чи гадаєте, вплинула його поведінка на репутацію церкви загалом? Глобально не вплинула, тому що ті люди, які розуміють ці істини, що впасти може кожен. І сміятися з людини, яка лежить, найпростіше, ну, тому що мертвого лева завжди легко пнути. Але, звичайно, для тих людей, які, ну, переживають за долю церкви, звичайно, це дуже неприємна спокуса, тому що, зрештою, ну, було би краще, щоб він, ну, щоб не тільки він, і не тільки ті люди, які там були в там конкретній якій ситуації, а взагалі, щоб ми завжди показували приклад того, які ми повинні бути, а не того, які ми не повинні бути. Бачите, ну, так сталося. Господь суддя кожному, я не беруся судити ні владику Мстислава, ні інших, ні десятих. Я дивлюся за собою і думаю, що якщо Господь Бог мав би когось помилувати і бачити першим зрішним, нехай він бачить мене. А владика Мстислав має свого Бога, має своє життя, і він перед своїм господарем або падає, або встає, як каже Святе Письмо. Я думаю, що правильний спосіб реакції на це саме такий. Якби ви його побачили, чи напередодні Різдва, скажімо, чи в будь-який інший день,
Чи знайшли би ви слова, які йому сказати при зустрічі? От? Ну, я спеціально би не знаю. Я, якби, в принципі, дуже хотів би замість телефону подзвонити до нього. Але, звичайно, що я би... Ставлення була... змінилося до нього? Чи ні, тому що я розумію, що він став жертвою певних обставин. Так сталося, що були люди, які були зацікавлені і в тому конфлікті, і в тому скандалі, і навіть то саме студія 1 плюс 1, щоб не згадувати про це все, про тих журналістів поганих. Але вони також були причетні до його долі. Вони були впевнені в тому, що цей процес треба роздувати, роздмухувати. І на превеликий жаль, ну, багато людей піддалися на цю провокацію, забуваючи, що журналісти мають свою мету – показати шоу, щоб кількість мільйонів переглядів була якомога більшою. І тому вони продають рекламу, і на таких мстиславах тримається і репутація багатьох телеканалів. Але ж доведено, що інформація була правдива. Тобто факти підтверджені, що це не просто вигадка журналістів. Ну, можливо, і правдива, я не можу цього сказати. Це все його, це його особисте життя, але зрештою я впевнений в тому, що якби він був настільки поганий, як зараз про нього говорять, я думаю, щоб він би взяв краще і подав в суд, притягнув до відповідальності тих людей, які розповсюджували про нього цю інформацію, які показували це втручання в особисте життя, це неможливість взяти, ну, взяти його коментар навіть в перший раз, не говорячи вже в другий раз. Ну, тобто це ціла така компанія була, яка була спрямована конкретно на якусь на одну людину. І я не впевнений в тому, що завтра, коли захочеться, чи друге, чи третє, не може стати на його місце. Тому я особливо так акуратно, обережно ставлюся до таких ситуацій. Але ця ситуація, вона вже буде повчальна для багатьох інших. Тобто духовна особа, якщо вже навіть має якусь спокусу впасти, вона дуже добре подумає перед тим, як ти в якийсь нічний клуб, скажімо, або піддаватися якимось іншим людським спокусам. Ну, я би хотів, щоб ми всі боялися гріха не через те, що нас може знімати прихована камера, а тому, що все-таки є відповідальність. І я, ну, я не можу сказати, що з одного боку я його як брата, як владику, я його теж ціную, люблю, а з іншого боку я не можу сказати, що я схвалюю його те, що він робить. Це, звичайно, очевидно. У мене була така історія, коли я приїхав перший раз на парафію, в перший день, ще на саму першу, багато років тому, я приїхав, і от та бабуся, зустрічаючи мене, каже: ви хто? Я кажу: я священник важновий. А вона каже: а ви теж, як отець Андрій Кадило, нас крадете? І вона зрозуміла, що от всіх священників треба судити по тому цю Андрію, якого вона бачила, якого вона знала. Я кажу: ні, мені не треба Кадило без вас, я би, кажу, вас вкрав швидше, ніж Кадило. Тому що мені важливіше би були парафіяни. А ну, але зрештою, тим людям, які хотіли нагоди мати посміятися з церкви, вони знайшли цю нагоду. Хоча я можу сказати, що ще раз повторю свій принцип такий, який я повторював постійно після цього скандалу, що владика Мстислав – це не вся ОАПЦ, а ОБЦ – це не вся православна церква в Україні. Тому дуже дивно би було судити всіх людей тільки по тій мірі, яка, ну, по тому, що вони в одному якомусь епізоді бачили. Зрештою, ну, я впевнений, що більшість людей, які судять, мають своє міркування про владику, вони судять просто по тих шести хвилинах, чи скільки вони побачили. А яке його життя було, всі його майже 40 років, ну ніхто не знає. Тому... Ви сказали, що ви раніше були в тій самій церкві, так? Церкві Різдва Христового. Зараз ви вже там не прислуговуєте. А чому пішли з тієї церкви? Яка була причина? Взагалі, історія наша, ну, пов'язана з стосунками з Володимиром Мефодієм, предстоятелем автокефальної церкви. Ну, тим не менше, зараз він покійний. Я би не хотів просто в тому сенсі розказувати щось погане чи щось добре. Вимушено пішли з цієї церкви чи за власним бажанням? Я б сказав, що за власним. Я за власним. Певний час в мене були непрості стосунки, але зрештою я вирішив, що ще був один нюанс, який мене дуже особливо так стурбував. Під час помаранчевої революції, чи ще в той час, чи революції гідності, вже в той момент автокефальна церква якось більше схилялася за тим урядом. Ви знаєте, і на превеликий жаль, я не очікував, що я, маючи можливість і маючи бажання йти на Майдан, і все, ну, не отримував ніякої такої схвалення якогось такого. І мені було дивно, що ці люди, ну, я приходжу і одного разу сказав, що оці, ви знаєте, що там вже вбивають, а ми ще не молимося. Чому ви, ну, не молимося? Можливо, зараз вони не скажуть, що такого не було, або ще якось будуть. Але в той момент, коли вже були перші смерті, коли вже
Вже ми знали, що вже на Майдані є жертви. Я пропонував, кажу, друзі, давайте будемо молитися. Кажу, ну, у нас поки що нема команди ніяка, ми самі цього рішення приймати не можемо. Вже потім почали ходити, були, зрештою, двоє людей, які особливо в такій фальній церкві потрудилися. В тому був сам предстоятель теперішній Лутека Макарій, він був на Майданах, Львівському і такому, і був ще Владика Володимир з Києва. А в принципі, більшість людей, ну, так, вони зайняли офіційна позиція в такій фальній церкві, в той момент була така очікувальна. Вони дивилися, що буде, а вдруг його не скинуть того Януковича, а він товариш. Він може, я не знаю, чи він щось допомагав, але принаймні Владика Мефодій тоді якось так цінував ці стосунки. Тобто хотіли якось так всадити церкву на двох стільцях? Ну, так? Може, не в двох стільцях, хоча б на одному, але твердо. І тому, ну, намагалися, ще не були впевнені, напевно, що в розвитку тих подій на користь України згодом. Потім вже, звичайно, коли вже стало зрозуміло, хто переможе в цій боротьбі, як будуть складатися далі події, тоді вже було якось інше ставлення до Революції Гідності, і до всіх тих подій. Але, зрештою, на превеликий жаль, я відчував, що моє серце було там, де рятували людей, там, де рятували людей. Ви знаєте, я був... А чому ви не взяли все, не покинули і поїхали? Ні, ну, я взяв все, я поїхав. Я якраз був там. Але справа в іншому, що... Вас засудило керівництво церкви? Ні, було байдуже в той момент вже. І вже ніхто мною не цікавився, я так розумію. Ну, тим не менше, я розумів, що... Ви знаєте, от я пережив особливий такий момент, коли побачив, як в тому храмі, де я служив, я навчався в Київській духовній семінарії, в академії, там, де на території я служив, в храмі Іоанна Богослова. Я бачив, як в тому храмі, де я звершував літургію, робили людям операції, де вмирали люди, і я знав, що той храм, навіть який був освячений не просто людськими молитвами, а людським стражданням, людським болем. І от я відчував, що моє місце би було там, ну, там з ними разом. Я, можливо, я і був і тут на Майдані, скільки міг, і в Київ їздив. Але, ну, я розумів, що якщо не бути там, це означає просто, що ти йдеш на супереч своєму сумлінню в християнському. Як я можу говорити, проповідувати про любов, про свободу якусь, про відповідальність людську, якщо я сам цього не дотримуюся? Тому я після того, як я, історія моя доволі така специфічна, я не подумати, що я просто от пішов з одного, там перейшов з одної кімнати в іншу. Я довгий час сидів вдома, і я розумів, на що я йду. Мене не зразу не взяли нікуди, і я починав весь свій шлях так от з самого початку. Де ви зараз прислуговуєте? Зараз я служу в кафедральному соборі Костянтина Єлени, всіх запрошую, принагідно, хто має можливість, це на перехресті вулиць Київської і Тарнавської. У нас там така вона поки що капличка, але незабаром там буде один з найбільших храмів Тернопільської області. Будівництво вже почалося фактично. Святіший патріарх заклав камінь, капсулу. І ми там вже, ну, довгий час молимося і сподіваюся, що вже от, з весни ми вже почнемо повноцінне будівництво. Можна сказати, що причиною вашого відходу з церкви Різдва Христового було політично-патріотичні якісь неузгодження? Ой, ні, я проста людина, швидше, я би дуже хотів там зараз розказати, що якісь були пафосні моменти. Ні, в нас просто так сталося, що якась сума така назбирувалася, воно все так, що все накопичувалося, що я зрозумів, що далі для сумління, і зрештою потім, спочатку я що дуже хотів, я просився, щоб ми, ну як просився, щоб ми якось ті складні моменти, які були між мною і митрополитом, якось заглажувалися, але потім я зрозумів, що, ну, я не можу цього зробити, мені вже просто стало не цікаво. Я вирішив, що для своєї гідності, збереження, для того, для мене дуже важливо, знаєте, щоб жити по тих принципах, яких ти проповідуєш. Тому що, якщо ти будеш говорити одне, а писати одне, а жити зовсім по-іншому, ну, це не буде так навіть. Це люди будуть читати і прочитувати між рядками зовсім інші тексти. Тому я довгий час, в мене десь чи рік, чи навіть більше було, що я сидів вдома без роботи фактично, ну, без служби. Це для мене був найбільший такий тягар, що ти робиш це. У мене було замовлення фактично. Я багато пишу, і в мене деякі видавництва замовляють тексти. І в мене було такий момент, коли я писав про літургію, про молитву.
І розумів, що як я давно не молюся, як я давно не служу. Господи, ну, я не знаю, можливо, я і самий гірший, але ну, невже не можна хоча б мене самого гіршого десь з краю поставити в церкву? Навіть якщо не поставити спереду, не очолювати службу, але хоча десь збоку постав мене, Господи. І так сталося, що дивом, абсолютно дивом, подзвонив один архірей до мене. В той самий момент, як я молився Богові, сказав, приїжджай до мене на службу. І там вже з того моменту... І ви стояли з краю? Ні, я вже став ближче трошки, але ну, Господь почув мене, він завжди дає мені і впевнений в тому, що кожній людині ставить і в такі умови, які будуть для неї найбільш корисніші. Можливо, треба було мені раз ну, от, пережити от таке, треба було раз, чи два, чи три, скільки треба буде для користі. Господь знає кожному нам свої ліки. Можливо, там для владики Мстислава були такі ліки, для іншого священника свої, для мирянина там, чи ще когось свої. Це нормально. Ми з вами зачепили таку делікатну тему політика і церква. От як гадаєте, має бути відділена церква від політики, від держави? Або наскільки вони мають пересікатися? Люди, вони... Суспільство взагалі, ну не тільки українське, будь-яке, які ми одночасно є членами і держави, і одночасно членами церкви. Тому відділити, де є патріот, скажімо, де є священник, де є там ще сім'янина, де є сусіда, де щось. Ну це неможливо. Ти одночасно це розумієш, що для того, щоб існувала в законних підставах церква, вона вимушена повинна співпрацювати в тій чи іншій мірі з державною владою, тому що і влада здійснює нам ну, допомагає в певному сенсі, а ми допомагаємо їй. Ну яка співпраця. Праця на якомусь рівні ведеться, я не сильно компетентний в деталях тої співпраці, тому що я ну, не несу до якихось послуг, які б відповідали моєму там якомусь. Можуть священники належати до певних політичних партій? Ой, це, ну, звичайно, що краще, щоб вони не належали, але в душі, який напевно… Який ризик тут? Угу. Ну, якщо всі будуть знати, що священик підтримує там політичну партію там певного кольору, то коли вони будуть приходити до церкви, вони вже будуть розуміти, що ця людина… належить якійсь партії, комусь політику, і тому до нього йти ну, не варто, тому що ми підтримуємо, можливо, зовсім іншу силу. А буває таке, що ну, в нас політики змінюються кожні півроку, і всі ті самі ну, діячі політичні, вони змінюють свою окраску, і ти все одно розумієш, що, ну, що немає нічого стабільніше, ніж нікуди не йти і нікуди не туди не пхатися. Можливо, на такому рівні звичайному, локальному, зручно би було, коли певні священники виконують якісь функції, там, скажімо, в районній раді чи в сільській раді, коли ти маєш можливість контролювати те, що відбувається на твоїй парафії, коли ти маєш можливість впливати на рішення, які стосуються там твоєї вулиці там, чи твого того твої канонічної території, яка тобі вірена, а так, щоб йти в Верховну Раду, там чи кудись далі вище йти, чи пхатися за таку владу, мені здається, що це просто. З іншого боку, священник настільки зайнята людина, настільки в нього немає часу для того, щоб приділити кожному потребуючому, що, звичайно, я не знаю, як священники ті, які хочуть бути депутатами, хочуть одночасно справлятися із пастирською діяльністю і своєю політичною. Тому ну, це неможливо, мені здається. Тоді наступна ситуація. От якщо вибори на носі, так? Чи були такі ситуації і випадки, коли в церкву приходили представники певних політичних кіл і пропонували там якусь матеріальну підтримку для церкви, аби десь під час служби якесь словечко перед парафіянами та й замовили? Можливо, до когось і приходили, ну, на превеликий жаль, до мене не приходили, це дуже погано. Якщо хтось є бажаючий з політиків допомагати церкві фінансово, я з задоволенням... Але після виборів, так? Я з задоволенням буду розглядати всі позиції. Наша церква тільки будується, нам треба будь-яка допомога. Я не бачу нічого в тому такого кримінального. Люди хочуть криміналізувати то, що нашу якусь співпрацю, а насправді тут нічого поганого немає. Якщо є людина і має бажання допомогти церкві, можливо, і відмолити якісь свої гріхи. Звичайно, це дуже добре, що це можливо робити тільки в церкві. Були у вас, скажімо, на сповіді якісь дуже відомі люди? Ой, я про це не буду говорити. Я думаю, що ну, були різні люди, різного. Чи є спокуса, от десь відповідний момент, щось про цю людину комусь розповісти? Немає, абсолютно такого. Знаєте, можливо, якісь перші роки священства. У мене скоро вже буде 20 років, як я священник, уявіть собі, 20 років. І в той момент в мене всякі були гріхи. Я вже я все, що тільки не чув. І, можливо, комусь це така якась природна цікавість, що тобі розказали. А насправді
тут ну, немає нічого надзвичайного. Кожного разу ти чуєш, зустрічаєшся з такими самими простими людьми, з такими самими немочами, з такими самими болями, які маємо всі ми. Тому це ми тільки собі і то доволі тимчасово розділяємо людей, там, що вона якась важлива, якась особлива людина, на яких автомобілях, який, в якому будинку живе, скільки зарплати получає, там, чи прибутків свого бізнесу. Насправді вони всі однакові люди, між нами немає ніякої різниці. Плачуть вони всі однаково. І не сплять всі однаково, якщо тільки той з бідності, а той від голоду, а той від обжорства, бо живіт болить, наївся. У вашому списку є такі люди, які довіряють лише вам? Тобто, які, в якій би ви церкві не були, вони йдуть як паства за вами? Я впевнений, впевнений в тому, що є, не дивлячись на те, що я категорично проти таких речей. Я дуже добре розумію, яка величезна небезпека, коли пастир заміняє собою Христа. І багато людей, навіть священників, хочуть, мріють, прагнуть, роблять все можливе, щоб тільки до них приходили. І в мене абсолютно немає такої мети. Я впевнений в тому, що якщо буде в когось потреба, я звожу з тими людьми, які потрібні, ну, з тими священниками, які будуть відповідати їхнім якимось вимогам особливо. Я бачу свої, скажімо, ну, недоліки якісь, в мене є теж недоліки, я знаю, що якщо людина має, наприклад, ціною кращий там музичний там слух якийсь, там, може, я знаю, що до мене йти не можна, бо я співаю не дуже, допустимо. Але якщо хтось хоче поговорити про щось таке, ну, там, я, це можна до мене прийти, ну, то на таких елементарних речах. А до вас речі більше приходять чоловіки чи жінки? Ой, знаєте, чоловіки щось бачать в мені таке, чого ну, не бачать інші люди. Вони бачать, можливо, у мене ніколи не було такого бажання бути схожим на когось іншого. Можливо, є в людей є якесь таке якесь уявлення про середньостатистичного священника. І от коли там не співпадаєш з ним, то ти думаєш, що це вже або взагалі не священник, або дуже поганий. У мене ніколи не було такого бажання, щоб я став на когось схожим. Я відчую, що як тільки я став схожим на когось, це означає, що я перестав бути собою. І тому я дуже боюся цього. Я намагаюся от, ну, вести себе так, ну, не обов'язково там вести глобально, але принаймні якось ставитися й до людей, і сам до себе таким чином, щоб залишатися собою в будь-якому випадку. Господь зробив нас унікальними, і Він хоче, щоб я був, там, можливо, не десятим якимось отцом Петром, а першим заплатником. От. І от є моє завдання таке залишатися собою в тій мірі, наскільки це можливо. Ви 20 років уже священником. Скоро буде. Чи був якийсь такий день, період, що ви пошкодували про своє рішення присвятити життя Богові? Ми пам'ятаємо, от минулого року був такий крикливий випадок, коли священик, здається, з Франківщини, так? Він в соцмережах написав такий величезний пост розкаяння, так? Наскільки йому... Я думаю, що ви це однозначно читали. Ми ще з ним в полеміку вступали, до речі. Хочу сказати, що в мене всякі в житті були, за все я міг шкодувати в своєму житті, тому що я людина часом приймаю рішення під впливом емоцій, потім вже розумію, що цього не треба було, але за священство і за церкву в мене ніколи не було навіть найменших сумнівів. Я знав, що лише в церкві я маю можливість розкрити себе в повній мірі і здобути то щастя, яке тільки може людина отримати. Ми все так його шукаємо і думаємо, що воно десь в якомусь конкретному місці фізичному, а воно тут, всередині. Якщо в тебе його немає з собою, ти куди би не які святі землі не їздив, в тебе все одно його не буде, ти його не знайдеш. От. І тому я впевнений в тому, що я можу повторити. Був такий один священик, один отець Олександр Єльчанін, він в Франції жив. Він казав, що яке велике щастя бути священником. Я дуже часто повторюю ці його слова, думаю, як шкода, що я їх не сказав перші. Він завжди повторює, яке велике щастя бути священником. Я, можливо, в мене всякі були періоди в житті, що я служив, бувало таке, що не служив. От я розказував про цей період, що я був просто вдома, але все одно я розумів, що Господь мене чує, він мене не покидає. Він просто прийшов такий час, що мені треба було би трошки духовно якось. Якби в мене не було періоду, що я сидів вдома, я би ніколи не цінував того богослужіння, яке я зараз маю, наскільки я його зараз ціную. Я це очевидні речі. Ви ведете свій блог, так? Ви самі сказали, що дуже любите писати. І я читала ваші, не скажу, що всі, але стежила за вашими публікаціями. І дуже часто ви наголошуєте, що ви людина, і що от, ви такий звичайний, простий чоловік. От що з людського вам не чужде?
Я маю на увазі, коли я пишу такі слова, я хотів би, щоб якраз люди позбувалися у якихось таких стереотипів, які вони мають відносно священнослужителів. Тому що бувають такі випадки, коли людина зустрілася там з якимось випадком в Бар-Сіті, і вона вже не знає, як це реагувати, і багато людей вони залишаються наче покинутими, тому що їхні очікування не відповідають реальності. Це якраз оце дитяча психологія. Вона є в кожного з нас, на превеликий жаль. І тому я зразу розказую, що кожна людина, навіть священник, вона все одно залишається людиною. Можливо, в нас є якась надбудова над нами, якісь особливі повноваження, які нам дає церква. Але кожен з нас все одно залишається священником. Не в тому сенсі, що я священник лише біля престолу. Я дуже не люблю цього слова. Тої фрази вона мене шокувала, як я перший раз почув, і вже 20 років не перестає мене шокувати. Далі. Ми залишаємося звичайними людьми в тому сенсі, що ми також маємо свої біди, невдачі, ми також щось переживаємо, хоча я сам розумію, що Господь мене поставив пастором в свій час, я все одно розумію, що в мене такі бувають моменти, що я відчуваю, що я овечка, а Господь мій пастир, а не я. І в тому сенсі я, звичайно, завжди нагадую людям, щоб не робили собі ідолів. Щоб не розуміли, що священник – це якась така людина, яка приймає за тебе рішення, і ці рішення непомильні. Ми хочемо, щоб завжди була така людина, на яку ми можемо покласти свою відповідальність за всі свої вчинки. Люди приходять до священника, там, чи можна поступати, чи можна розлучатися, чи можна міняти квартиру, чи можна продавати долари. І от люди хочуть, щоб священник їм виконував такі функції, звільняв їх з відповідальності за власні рішення. І щоб ви потім будете винні, так? А звичайно, що я буду винен в тому, що я це роблю. Тому я завжди наголошую, що дуже багато проблем у нас є через те, що ми боїмося брати на себе відповідальність, а делегуємо це іншим людям. Ми маємо якісь сподівання до них, а цього не треба робити. Тобто священник може помилятися як людина? Ну, на превеликий жаль, може. В нас тому і існує православна церква, побудована на принципах соборності, що навіть там патріархи, вони все одно помиляються, на превеликий жаль. І лише соборний розум, коли ми всі разом зібралися, от тоді ми можемо прийти до спільної думки. Але все ж таки, що вам не чужде з людського? От яка ваша спокуса є? Я дуже люблю читати. Я бібліофіл, і в мене всі гроші йдуть на книжки. І це вже у мене вже вдома місця немає. Тому це така величезна для мене і для моїх родичів все спокуса. По-перше, я трачу багато грошей на книги, а по-друге, вже їх нема де правильно. Вони вже стоять декілька рядів. І це вже А багато грошей це скільки? От яка у вас зарплата, як правильно називається? Чи... Ой, я вам розкажу зараз. Ну, ніхто все одно не повірить, що я в церкві нічого не отримую. Ми зараз служимо, у нас декілька священників, служать в кафедральному соборі, ми зарплати там не отримуємо абсолютно. Ми працюємо там на спасіння душі. Ті гроші, які в нас є, нам достатньо їх виключно для того, щоб ми на дорогу. Щоб ми доїжджали. Священник бере гроші. Хто як? Я, наприклад, займаюся своєю літературною діяльністю, я получаю гонорари, вони невеликі, але я їх маю. Я просто вимушений це робити. Я не приховую того, що я змушений працювати тим, чим можу. Я якби в мене була ви можливість. Ви можете озвучити суму приблизно місячного вашого доходу? Ой, чи я ні? Не можу це сказати. Ну, вона середня статистична, середня зарплата людини. Мене може середня таким... зарплата, я вам скажу, в області за рік 3700. Ну, це буває менше, буває більше. Ну, я не можу. Раз на раз не випадає, все залежить від редакторів. Тобто, чи залежить від того, в якій церкві служить священник на рівень його доходу? Взагалі, звичайно, залежить. Це не тільки, це просто такі винятки. В нас, на нашій парафії, допустимо, ті, що з парафії, які мають гарні, вже побудовані церкви, де є стали парафіяни, де є, звичайно, все налагоджена робота хору, все інше налагоджено. Звичайно, вони мають гроші, немає чого дивного. Знаєте, інколи парафіяни, вони дивляться на священника, так? І дивляться, інколи можуть аналізувати, погодиться зі мною, його фінансовий стан. Чому один священнослужитель собі дозволяє пересуватися на Крайслері, так? А ви, скажімо, витрачаєте всю зарплату лише на книжки. От. Поясніть. Господь одних випробовує бідністю, одним багатством. І кожен буде відповідати, той буде відповідати за свою бідність, той буде відповідати за багатство. Можливо, прийде такий час, що я буду їздити на Крайслері, а хтось буде читати книжки і витрачати. Ми поки ще живемо, ви знаєте, ми завжди маємо можливість змінити своє життя.
І вона настільки змінюється динамічно і часом попри нашу волю, що ми абсолютно можемо не контролювати в певному сенсі. Звичайно, ми багато чого контролюємо. Бувають такі моменти, що ти скажеш, ну, ти розумієш, ти нічого там, ну, нічого не впливає. Ти стараєшся, б'єшся, а воно нічого не виходить в тебе. Буває таке, що Господь дає тобі, прийде якась людина, скаже, от ти собі думаєш, ну, нема. Було такий момент, що ми служили, у нас навіть не було облачення. Прийшла людина, каже, я хочу вам подарувати. Каже, отець Євген, порахуйте, давайте вияснимо, скільки вам треба, які розміри священники я вам куплю. Прийшов чоловік, купив 5 філонів нам. От просто, а ми, я думав, як ми будемо, свята йдуть, а в нас навіть немає доброго облачення. У нас парафія бідна, маленька. Ми сподіваємося, що вона буде багатою і великою, але поки що вона бідна і маленька, і ми от такі речі. Але священник, на ваш погляд, має бути багатим? Він має бути настільки багатим, щоб не перетворюватися на заробітчанина. І його мотивацією повинна не заробляння грошей, а служіння, абсолютне служіння Богові. При тому, що в нього є родина, в нього є діти, в нього є якась сім'я і відповідальність також. Ми мусимо з цим жити. Господь зробив не тільки монахів, а зробив і одружених священників. Є такі священники, які ще молоді, а мають дуже, ну, не то, що дуже багато дітей, а вже мають по двоє, по троє дітей. І ми всі знаємо, як, наскільки це складно зараз жити. В теперішній час, в економічний, коли ти абсолютно можеш ще нічого не мати. Так що, ну, а люди, от цей такий стереотип, що священники мають багато грошей, він, звичайно, надуманий, тому що люди заздрять, і люди хочуть, щоб взагалі наше відчуття грошей і відчуття щастя в грошах залежить не від того, скільки в тебе їх є, а від того, скільки має твій сусід. Це класичний такий психологічний прийом. Визначали, скільки треба людині для щастя. Виявилося, що людині треба не щоб більше мати, ну, щоб сусід мав чуть-чуть менше від тебе, тоді її серце заспокоїться. І от я впевнений в тому, що багато людей і щодо священників так ставляться, щоб було б дуже добре, щоб вони їли тільки там дикий мед і креди, так як їв Йоанн Хреститель, ходили по воді і абсолютно були б срібленками. Ну, не може таке бути, тому що людина жива людина. І вона також таке, які з речі хоче їсти, спати, ну, такі базові, навіть фізичні, такі потреби мусять задовільняти. Просто люди хочуть бачити святого, який би прийшов, не був народжений в нас на землі, а спущений був нам з неба. А це, на превеликий жаль, до цього треба йти багато, багато своїх зусиль докласти. Ви колись свій час спробували усі соціальні мережі. Ви, мабуть, один з тих небагатьох, я би сказала, не боялась такого слова, креативних священників, так? Тому що таких одиниці. От. Спробували усі соціальні мережі, які лише можна було спробувати. І от цитую вас, коли мав більше часу, міг дозволити собі просто так сидіти в інтернеті та розважатися, постячи жартівливі статуси. Потім це переріс і видалив свій розважальний акаунт з кількома тисячами активних підписників. Зараз в мене діє офіційна сторінка у Фейсбуці, де можна прочитати мої тексти. От, ну, це ваші слова, так, правда? Так. От, мене цікавить оцей період. Чому ви вирішили спробувати оцей стиль життя? Ну, це не був стиль життя, просто... Чи вистачало у вас часу? Ви казали, що священник фактично не має вільного часу. Якби я сидів і спеціально, давайте будемо продумувати статус якийсь там. Вона сама народжується. Якщо людина є добрий настрій, вона народжується сама. І не треба якимось надзвичайних зусиль витрачати для того, щоб написати 4 речення. Тим більше, якщо ти друкуєш дуже швидко. Взагалі, я цим ніколи серйозної уваги не приділяв. І як я зрозумів, що... Це було людям потрібно. Ми переживали от тоді момент, коли тільки починалася війна, коли люди були розгублені, коли вони не розуміли, що стається з Кримом. Це були якраз ті часи. І я бачив, що загальний стан, такий настрій тих всіх моїх друзів, які в мене були, він був настільки пригнічений, що вони не дозволяли собі жартувати. І в мене були навіть такі, ну, докоряли, мені кажуть, як ти можеш жартувати, якщо там в Криму щось відбувається там. І от я розумів, що якщо я не буду їх підтримувати навіть добрим словом, таким там не було нічого такого надзвичайно там щось там сороміцького, похабного чи що. Там були звичайні добрі жарти, які відповідали, їх розуміли люди з вищою освітою. І це для багатьом людям було подобалося. І
це дуже людям подобалося в свій час. Я розумію, що згодом вони вже перестають бачити мені священника, їм треба просто було, щоб я генерував афоризми. Але у вас було 1000 підписників, так? Було багато. Була тисяч. Залежність від, ну, інтернет-залежність, така справжня дитяча інтернет-залежність. На теперішній час я настільки вже мені набрид інтернет, але це є частиною моїх професійних обов'язків зараз, що я мушу з ним працювати, так як от, ну, як людина, яка вже, ну, наїлася все, в її холодильник вже немає ніякої цінності. Це просто дані. Ти мусиш до нього йти, бо там є продукти. Так само для мене інтернет зараз. У мене залежності такої. Але тоді була в свій час. У мене не була залежність від комп'ютера, від інтернету, але від спілкування з друзями була. У мене залежність від друзів, і, напевно, залишається. Я дуже люблю своїх друзів, люблю спілкуватися з ними і люблю приділяти їм час. А що змусило вас видалити ті розважальні акаунти ваші? Ой, в мене одна з історій була доволі така прозаїчна. Подзвонили до мене з студії 1+1 і захотіли зняти про мене сюжет. Я категорично відмовився, я сказав, що цього не потрібно робити. А вони все одно зняли, показали про це, і після того показали там адресу мою, і все. Я думаю, що людина, яка займається, дуже багато займався серйозним богослів'ям, дуже багато писав на цей час. Я не хотів, щоб мене асоціювали суто з афоризмами. Тобто це вас не прикрашало на той час? І це не було, не прикрашало. Просто розкрило таку грань, якої не було раніше. І я впевнений в тому, що для того, щоб придумати якийсь такий смішний жарт, треба трошки, ну, треба бути якимсь, ну, мати якийсь особливий дар від того, тому що не завжди виходить. Ну, мені подобається ваше почуття гумору. Я часто спостерігаю ваші коменти в Фейсбуці, от сучасні, так? Як реагують інші, от, тернополяни чи не тернополяни, коли ви десь вставите таке гостре слівце? З перчиком. Ну, воно завжди залишається на грані. Я розумію, що більшість людей, з якими я спілкуюся, вони мене знають, вони правильно це розуміють. Але штрикали вас, правда ж? Ну, типу, займайтеся своєю справою, або особливо в цей період, коли була ця історія з Владикою Мстиславом. Ну, я були, думаю, що дуже агресивні були люди і реагували, що от... Ну, коли сталася історія з Владикою Мстиславом, напевно, що вона в першу чергу була шокуюча для самого Владики Мстислава. Всім іншим людям, ну, я співчував його, допустимо. Та як звичайна людина, яка розуміє, що ми зустрілися з людською трагедією. Ви розумієте, що от, якщо ви втрачаєте якусь роботу, ви завжди зможете знайти собі іншу, якщо у вас достатньо знань і добра самооцінка. А коли ти зрозумів, ну, коли ти став такою притчею во язицях, коли всі знають, що вже Мстислав стало ім'я таким називним, що всі знають, хто це такий, вже забули, що був патріарх Мстислава, всі знають про іншого Мстислава. Значить, це означає, що ми зустрілися з якоюсь такою проблемою, з проблемою конкретної людини. І я з того, звичайно, погляду був, звичайно, навіть якщо я розумію, що ми і зараз по різні табори, і там часто по-людськи, мені було шкода, і навіть на його місці був би кожен, я би все одно, мені жалко таких людей. Ну, будь-яку людину, яка потрапляє в скрутну ситуацію. І це немає нічого надзвичайного, і немає ні вади моєї, і ніякої заслуги. Це нормальне людське відчуття, що я... Емпатія це прекрасна річ. У мене до вас зараз запитання не як до традиційного священника, а як до креативної людини, яка має безліч книжок в своїй бібліотеці, так? Яка начитана, яка веде свій блог. Різдво 25 грудня чи Різдво 7 січня? Правильна відповідь полягає в тому, що найбільше шукають відповіді на календарне питання ті, кому сам факт Різдва Христового не має абсолютно ніякого значення. Людям треба знати, коли Різдво, для того, щоб знати, коли почалися передріздвяні знижки і коли почалася Чорна П'ятниця. Більше людям, тим, які справді цікавляться тим питанням, вони давно для себе всі висновки зробили. Якщо хочете знати, що я думаю, це, звичайно, було б дуже добре, якби ми святкували всі за новоюліанським календарем. Це така особлива модифікація юліанського календаря, яка сьогодні використовується в більшості помісних православних церков світу, в тому числі в Вселенській патріархії. В них Різдво зустрічаємо разом всім світом 25 грудня, але Пасху зустрічаємо по православному, так що це не порушує священні канони церкви, які зараз нам заважають мати один календар між західною і східною церквами. Це дуже важливо. Але ми знаємо, що люди не готові до цього. Спроби завести новий календар в церкві в 20-30-х роках, він
цьому були, ну, не принесли жодних успіхів. Люди приходили, людям сказали, що у вас вже є новий календар, але люди приходили до церкви святкувати все одно за тим старим. Тому от одна справа, що ми дамо механічно якось, дамо вказівку, щоб люди приходили і святкували по-нашому, там, по-старому. Але разом з тим, бажання і внутрішні переконання людей – це зовсім інша справа. Ми сьогодні язичництво ще не можемо викорінити. Ми ще дідухи, там, і ще якісь речі вшановуємо, ті, які з давніх давен були, які, ну, навіть неправильні, ми все одно їх святкуємо, то годі вже говорити про правильний календар, причому зверніть увагу, що посту святому, святий піст передує свято Різдва. І якщо ми перенесемо цей день на швидше, значить, ми відкинемо частину посту. Це, ну, це з точки зору віруючої людини, це недопустимо. Це одна з таких причин, яка мене змушує завжди задуматися про доцільність того. Зрештою, в нас є своя традиція. Ми вже знаємо, як правильно, ми вже от звикли до цього. Ми вже знаємо, коли колядувати. Нас вже знаємо, коли, як в нас три праздники в гості йдуть. Ми знаємо, як це колядується, як в нас ця ціла низка цих зимових свят. У мене до вас тоді наступне запитання. Чи не заважають людям, вірянам, священнослужителям канони, оці традиції? Тобто, коли є форма, але немає змісту, чи вони заважають вірі людини? Справжній вірі. Коли ми більше віримо в традицію, так що от мають бути три праздники, як ви кажете. Для людини, яка приходить до церкви для того, щоб налагодити свій стосунок з Богом, звичайно, обряди потрібні. Тому що обряди, навіть слово, ну, одяг, то, що ми обряжаємо нашу віру. Якщо їх немає, ми не зможемо побачити цю віру. А якщо вони є, тоді за допомогою їх ми краще можемо себе реалізувати. З іншого боку, якщо ми просто віримо в те, що наша оболонка зовнішня, оце і є наше християнство, звичайно, ми всі помиляємося і даремно приходимо до церкви. І я бачу, що багато людей приходять в церкву просто за традицію. От є така звичка ства. От є, в когось є звичка чистити зуби, в когось є звичка не чистити, а в когось є ходити до церкви. І розумієте, ми тут мусимо зробити такий правильний висновок для себе. Яка наша мотивація для тих людей, які ходять для того, щоб зустрітися з Богом? Звичайно, всі ці обряди наші, вони всі корисні, вони допомагають нам. А тим, що просто приходять до церкви заради того, ну, щоб мати, наприклад, вдома мир. От мама кричить на дитину, дитина думає, краще піти до церкви. Тому що вона кричить, щоб був раді спокій, щоб вона мені, щоб купила мені планшет, потім я буду послушний. От є різна мотивація, чого ходять до церкви. Звичайно, що хотілося б, щоб ми всі приходили заради справжніх цінностей, заради того, щоб зустрітися з Христом, чого я всім нам і бажаю. Як ви ставитеся до інших конфесій? Ой, ну, до конфесій ставлюся негативно, а до людей позитивно, тому що... Ви за єдину православну церкву? Ні, звичайно, це є наша ціль зараз кожного, не тільки священника, а кожного віруючого. Ми робимо все можливе від себе і молимося за кожним богослужінням і в приватних молитвах. Молимося, щоб ми всі стали однією родиною. Скільки ви вірите, що можуть порозумітися всі конфесії? Не думаю, що можуть. Греко-католики з православними? Не зможуть, тому що ми занадто величезна прірва між нами. Вже ми за багато років вже між собою сварилися, щоб в одну мить почати миритися. Між нами є настільки величезна кількість от віронавчальних істин, які нас розділяють. Не просто зовнішній обряд. Обряд якраз у нас одинаковий. Коли утверджувалася Берестейська унія, католицькі богослови зрозуміли, що просто насадити їм на Україну латинський обряд не вийде. Тому треба було залишити грецький обряд, православний. І зовні ніби немає різниці між нами. А насправді є величезна різниця, тому що між греко-католиками і римо-католиками немає ніякої різниці. От вони вірять в одне і те ж, а ми віримо трошки інше. А православна церква Московського патріархату і Київського вірять в одне і те ж? В принципі, декларують начебто одне, що не стосується питань геополітики. Що стосується догматів, віровчення, звичайно, ми всі однакові, всі православні церкви між собою єдині в тому, що ми віримо в однакові догмати. Але як думаєте, повинні бути в Україні православні церкви Московського патріархату? Ну, хай собі будуть, тільки хай собі вони будуть на тому рівні, на якому діють церкви Київського патріархату в Росії.
А співвідношення знаєте, скільки в Росії Київського патріарха? Я знаю, там був один храм, і його вже зараз хочуть розвалити. Просто от, ну, є політика держави. І бачите, ми говоримо про те, ми почали, от, чи добре дружити церкві з політиками. Якби церква дружила з політиками в достатній мірі, ми б могли повпливати на те, щоб російська церква в Україні сьогодні хоча б правильно себе називала. Тому що люди, ну, часом не розуміють, що Українська православна церква насправді це Московський патріархат. І нам для того, щоб розказати про свою ідентичність, ми мусимо казати, що Українська православна церква Київського патріархату. Хоча, звичайно, правильніше би було, що ми є Українська православна церква, а вони є Російська православна церква в Україні. А ви спілкуєтеся, товаришуєте зі священниками з Московського патріархату? Ну так, щоб близької дружби в мене не було, але коли ми... У мене декілька разів я приймав участь там в конференціях різних, там симпозіумах, якихось богословських конгресах. Ми зустрічалися і ми вели себе доволі так приязно, нормально. Є декілька священників, з якими я так спілкуюся, переважно так в інтернеті. Але глобально все залежить не тільки від віри, а від порядності конкретної людини, від його інтелекту, від його бажання бачити головне в людині. І тому, скажімо, може бути навіть багато якихось протестантів, друзі моїх, чи мусульман більше там, ніж з Московського патріархату. Тому що... А як Бог дивиться на різні конфесії? Як ви думаєте, в очах Божих оце поділення на землі? Любить він всіх однаково. Хто спасеться? Він любить всіх однаково, але чим більше, чим далі людина відходить від правдивої церкви, тим більше вона пориває з джерелом справжнього щастя. Я завжди повторюю. А яка правдива церква? Ну, для мене очевидно, що найправдивішою церквою для українця є Українська православна церква. Ми віримо в те, що Україна достойна того, щоб ми мали свою помісну незалежну церкву, яка буде рівною. Але для того, щоб нас визнали рівною, треба, щоб інші церкви якось почали, ну, признали нашу силу. Але вони не можуть цього зробити. Є такі помісні церкви, які за чисельністю дорівнюють нашій одному району якомусь або нашому одному місту. І, звичайно, що їм не вигідно, щоб були такі сильні конкуренти. Наша церква, якщо б об'єдналася православна церква в Україні, навіть Московський патріархат Київський, автокефальна. Що нереально. Що нереально, ми б стали найбільшою православною церквою в світі зараз. Поки що, ми, здається, що є всі підстави говорити, що ми зараз вже є Київський патріархат по кількості віруючих. Не по кількості храмів, а по кількості віруючих. А як ви рахуєте віруючих? В принципі, я сам не веду такої статистики, але ведуться дослідження навіть на державному рівні, існує там комітет. Тобто скільки охрестили, скільки поховали, кільком шлюб надали? Ну, можливо, на рівні деяких парафій існує така статистика, ведеться, але вона завжди буде неточною. Ми приблизно знаємо, що якщо в селі є там село 500 душ, ну, так? Душ, так, то вони всі ходять туди приблизно. Знаємо, скільки не ходять. Ну так от, якось воно і рахується. Я думаю, що... Важливо ж не те, навіть не кількість, звичайно, нам важлива якість. Важливо, щоб ті люди, які приходять до церкви, йшли туди, знаючи, що вони там можуть взяти, чого там немає, що там обов'язково є, і що вони мають повертатися. І тому, до речі, якщо ми слідкуємо за якимись повідомленнями, там як реакція навіть соціальних мереж на новини про будівництво храму, люди обурюються, тому не через те, що вони не люблять Бога. Коли прийдеться, їм коли щось притисне, вони перші прийдуть туди. Але так вони обурюються, тому що вони не бачать відповідності того, що кількість приходить в якість. От на превеликий жаль, ну, ми мусимо це говорити. Я знаю, що і я чогось не доробляю багато, наприклад. Але це треба говорити, що якщо ми не почнемо думати про істинні речі, про те, що, ну, для чого будуються храми, ну, звичайно, що люди не будуть настільки цінувати. Люди кажуть, що це бізнес тепер. Називається простим словом бізнес. Ну, той, хто пробував справді хоча б один день побути в холодному храмі, коли ти служиш і молишся з трьома людьми, коли ти стаєш в п'ятій годині, а повертаєшся додому в 8 вечора, вже темно, і сил нема вже ні на що, я думаю, що ні одна людина би не захотіла мати такого бізнесу і приймати в ньому участь. Ззовні, звичайно, чужа хата чи там завжди краще, чужі діти скорше ростуть, вони там зарплата в сусіда все більше. От ззовні воно все виглядає зовсім по-іншому. Але коли б стали на твоє місце, вони б зрозуміли, що, ну, що між нами, між священниками дуже багато є справжніх святих людей, чому я дуже радий. Ви не одружений?
мене є дружина, є діти. Для вас от розуміння жінок, коли воно розпочалося таке істинне, 20 років назад? Чи зараз ви вже, наскільки ви розумієте жінку? Повністю зрозуміти жінку неможливо ні 20 років, ні 40, тому що в жінки, в жінок в них особлива є психологія, пов'язана з їхнім і духовним, чи там психологічним станом, з тим, як вони, в яких родинах вони виросли, які вони цінності зараз мають. Я не сильний спеціаліст в цьому питанні, наприклад. Просто ви без обручки, так? Я, священники не носять переважно, обручок. Тому що ми, до речі, можу розповісти, чому? Тому що священники прочищаються з рук, а не з ложечки. Тому для того, щоб не попала частинка за обручку, то краще цього не носити. Зрештою, я вважаю, що це не дуже доцільно, коли людина хоче поцілувати тобі руку. Я не сильно готуюся для того, щоб мені руки цілували, але розказую, що це не дуже доречно для священника. Є така традиція, що православні цього не роблять, в принципі. Хоча є такі люди, які там можуть хвалитися. Ну, це особисте рішення кожної людини. Апостол Павло, він колись сказав, якщо ти хочеш одружитися, так, тобто це вже буде такий клопіт більше матеріальний і фізичний, він буде віддаляти від Бога. Ви як вважаєте, потрібно священникам одружуватися? Це віддаляє від Бога оці клопоти, ця суєта? Чернецтво – це особливе вид служіння церкві Богові, який належить окремим людям. Бути священником – це одна відповідальність, а бути ченцем – це зовсім інша відповідальність. І не кожен, далеко не кожна людина може прийняти на собі ту відповідальність, яку беруть ченці. Тому ми знаємо, що існує і багато поганих монахів, багато і поганих священників, тому що вони свої очікування від того служіння зовсім не відповідають їхнім можливостям. Я собі думав, що я можу піднести 100 кілограмів одною рукою, а я не можу, я 20 не можу. І от, звичайно, що коли з одного боку ти відчуваєш покликання до чернецтва, ти маєш можливість служити Богу в повній мірі. Ти маєш можливість тільки думати про себе і свою поству. Але буває такий момент, що тільки дружина, що тільки діти, що тільки родина дасть можливість якось відновити себе. Відновити себе, Достоєвський, я казав, що коли ти гладиш свою дитину, в тебе душа зціляється. І от це звичайно, це правда. І що ти кожного разу, коли потребуєш якоїсь підтримки, звичайно, що в багатьох випадках саме дружина священників робить таку невидиму роль. Вона завжди то є фортеця, яка допомагає священнику там. І кожен з нас, я не то, що зараз конкретно про себе говорю, я кажу, що це взагалі в багатьох випадках, в більшості випадків є, що священникам, що дуже велику роль грає в житті священника кожного, їхня матушка, дружина чи ємусь, як каже, що ми всі потребуємо того, щоб людина не одружена, вона не повноцінна. Це говорить біологія, це говорить психологія, це говорить церква. Як ви називаєте свою дружину? Ой, ну я щоб не тратити тої таємничості ореолу свого сану, зараз я ліпше не буду цього говорити. Але, ну... Гаразд. У нас залишається буквально кілька хвилин до завершення. Я би хотіла, щоб ви подарували сьогодні глядачам якусь надію. От в одному реченні скажіть надію для людей. Я впевнений в тому, що кожен з нас, шукаючи відповіді на складні питання свого життя, обов'язково зможе їх знайти в одному місці. Це в церкві, це в храмі, це спілкування з Богом. Я це говорю не тільки через те, що я священик, а через те, що я сам переконався, що Бог діє в моєму житті, і через те я захотів стати священником і розповідати про нього іншим. Я хотів би, вітаючи з прийдешніми святами Різдва Христового, побажати всім нам цієї доброї надії, тої впевненості в новому дні, яке дарує тільки Христос, дарує тільки Бог своєю присутністю на землі. Нехай сьогоднішнє свято, яке скоро ми будемо зустрічати, нагадує нам про те, що ми не покинуті, що ми не сироти, що ми завжди залишаємося під Божою опікою. Але для того, щоб це відчути, треба прийти до Бога, зробити йому до нього хоча б один крок. 9 він зробить сам. Нам хоча б цей один треба. Чого я всім і нам і бажаю? Бог і щастя – це є слова синоніми. Неможливо знайти щастя, оминаючи Бога. Дякую за привітання. На сам кінець кілька таких бліц-запитань, і відповіді мають бути дуже точні, швидкі, буквально за кілька секунд. Це я так пропоную, щоб на завершенні у нас був з вами хороший настрій, невеличкий експеримент. Я собі дозволю це зробити, так як ставлюся до вас, як до креативного священнослужителя. Отже, 10 запитань і дуже короткі відповіді. Останній ваш гріх?
Я не можу пригадати. Не можу пригадати. Може, об'ївся. Зараз я з'їв. Що готували на сніданок? Об'їлися, гаразд. Ні, ну я з'їв два пиріжка, а хотів один. Так. Кому заздрили? Ой, собі тільки тоді, коли мене не боліла голова. Про який автомобіль мрієте? Ой, часу. От автомобіль часу, щоб мене мав можливість керувати. Це все. Продовжіть речення. Не обов'язково бути багатим? Не обов'язково бути багатим для того, щоб бути щасливим. Краще мати 100 друзів? Чим 100 ворогів. На все свій час? І час для молитви. Духовна боротьба? Це обов'язок кожного з нас. Мені не потрібен? Мені не потрібен гріх. І на завершення я вірю. Я вірю в те, що всі, хто подивився цю передачу, залишилися задоволені не тільки моїми відповідями, але й своєю реакцією на ці відповіді. Що ж, я вам дуже дякую. Глядачам нагадую, що сьогодні гостем «Без цензури» був протоієрей Євген Заплетнюк. Дякую вам за відвертість. І до нових зустрічей. Дякую, що довіряєте нашому каналу.